Вітаю вас, друзі, як завжди, цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливість цікавими. І сьогодні, безумовно, на 1000000000%, як завжди я кажу, але це факт, буде одна з таких. Тому що сьогодні до нас прийшла людина, яка, от знаєте, приходить. Я, от жарти жартами, але насправді, от, напевно, чи не найбільша проблема, що у нас постійно люди... От у нас деякі професії не розуміють смисл того, що не те, що професії, багато люди не розуміють смисл деяких професій. Ця людина, він митець, але останнім часом ця людина ще у нас і філософ в певному сенсі. І що, не філософ? Ну, коротше, це гучно сказано. Ну, тим не менше. Ти ж все одно, пан Іван Семисюк, ти ж пробуєш ці всі речі впроваджувати, хіба ні? Ні, ну, звичайно, але знаєш, ну, філософ, як в Україні сприймають фігуру філософа? Сільський дурник. Ну, чому? Це про що, Сковорода, типу, таким був? Ну, чи, от є, такий, був є такий архетип, що оце хтось, хто просто шариться, знаєш, і здить, і все. І от таке прагматичне ставлення, і це погано, тому що все-таки ми живемо в світі, який філософами створений. Є конкретні прізвища людей, котрі створили сучасний світ, в котрому ми живемо. Це там низка французьких філософів, да, 20-го століття. Якби не вони, рекламні технології були б інші, не було б штучного інтелекту, не було б інтернету, ми б не прийшли взагалі от до от такої от, якби, грибниці цієї схеми, за якою облаштована сучасна земна цивілізація. Це все конкретні, як сказати, Васі в окулярах. Оце треба розуміти. У них є прізвища. Іван Семисюк? Ну, це гучно, тому що все-таки що бути філософом – це бути зануреним в історію філософії, добре в цьому розбиратися, мати компетенцію. Да? Я в цьому не шарю, мене цікавлять якби практичні якісь моменти. Це тому, що ти не робив сьогодні вдягнути. Слухай, все-таки філософська освіта – це важливо. Вона насправді вона не зробить себе філософа. Насправді, це різні речі. Але все-таки знати історію філософії як історію помилок за великим рахунком. Тому що практично всі філософи, всі вони помилялися. От. Але ти маєш це вивчити обов'язково. Просто розумієте, от ми з Іваном їхали, у нього, коротше, розумієте, давайте надамо нашому ефіру елементів скандальності. Скандальності. Отже, розумієте, Іван Семисюк зійшов з розуму, друзі. Мій ефір – це хороше місце, щоб про це заявити. Він зійшов з розуму на темі старих тачок. Мені іноді, я виходжу, у мене стоїть корч старий в дворі, Вольва старе. І я кожного разу, ти ж його бачив, да, вже сьогодні? І я, коротше кажучи, кожного разу боюсь, що Іван його побачить, і потім виходиш зранку, а Іван там реально бігає навколо машини. У Івана є старий мерседес, це просто жесть, реально. 123-й, бензиновий, йому 43 роки. І Семисюк збирається зробити йому номерні знаки, де збирається написати, от що ти збираєшся на них написати, скажи, будь ласка. Я задумав, щоб у цього старого німця була і були німецькі номери, слово «дизайн». О. Термін, улюблене слово Мартіна останнього Хайдегера. Великого німецького філософа Мартіна Гайдегера. Людину з доволі мутною репутацією, та, але як та філософ, ну, звичайно, ну, це чувак, який був ангажований. Слухайте, там з нацистами три чверті Німеччини було там тієї НСДАП. Ну, зрозуміло, так. Да. Але от менше з тим, це дійсно видатна людина, котра розібралася таки з поняттям буття, так, чотенько, і хотілося, щоб номери були дизайн. Дизайн. Але є проблема. Річ у тім, що я неодноразово бачив, як на парковках великих супермаркетів люди з хитрими номерами не можуть заїхати. Тому що не зчитує. Система не зчитує, вона не може зрозуміти, що там, і така штука. Ви розумієте, як хитро закручується наша розмова? Я зараз поясню, до чого ми йдемо, друзі. Тим не менше, от... Окрім любові до старих тачок, про, ну, це само собою, кожен чоловік в 40 років починає сходити з розуму. Він починає хотіти автомобіль з залізним бампером. Чому? Ну, тому що це справжнє. Тому що залізний бампер, він справжній. Хочеться взяти річ справжню, холодну, металеву, з таким хромом сантиметровим. От, щоб... Хочеться оцей, знаєш, ну... Відчути життя, його справжності. Володіти справжністю. Так. Ясна річ, що все плинне, нічого не буде. Ні мерседеса не буде, мене не буде, тебе не буде. Врешті-решт, страшно сказати, але колись, через тисячі років, і України не буде. Це ясно. Як це? А Єрмак буде завжди? Буде Єрмак в космосі літати один. Нема що вкрасти, і буде летіти в вакуумі. Це буде велика трагедія, його персональне пекло. От, але не буде України,
і не буде Мерседесу. Але все таки оцей світ речей, котрі передаються в спадок, це так нетипово для нас. Та? Через більшовизм, через комуну. Ми ж реально перше покоління, яке може дати якісь... Ну те, що на Заході, от люди, вдумайтесь, там люди живуть в квартирах, які належали твоєму прапрадіду. Дім, який власне там побудували твій далекий-далекий пращур. І вони можуть передати онуку не сорочку, да, у нас максимум, а справу життя. При всій повазі. Да. Тому що не прийшли комісари в пильних шлемах і не відібрали. І у кожного, пильних? У наших хоті... дідів, прадідів, у нас же які уявлення? Mm-hmm. Що це якісь дикі, ну колгоспники, загнані, ну це так і було. Хуторяні. Так, да, але певне, нас такими дійсно зробили, я пам'ятаю, село 80-х років, коли був маленький, їздив до бабусі. Це було, ну просто, ні, і так далі, доніще, реально. От, але у їхніх предків був млин у когось, чоботарня, хтось шив там щось. Це були дрібні бізнеси за великим рахунком, дрібне підприємство. У мого прадіда була маленька хмельова плантація. Та? Це хміль продавався на броварні і так далі. І ми про це просто не знаємо. І вже навіть часто не можемо узнати, тому що ну, все, той, хто міг розповісти, не розповів і помер. А розповісти страшно, тому що залякані. Знову прийдуть комісари в пильних шлемах. А чому в пильних? Ну, це цитата. Цитата з якогось радянського віршу, там комісари в пильних шлемах, куджава який-небудь. Ну, щось таке. Да. Ні, просто мені цікаво, чому пильний? От як може бути пильний шлем? Руський отакий образ поетичний. Чи, в принципі, вони як бомжі завжди виглядали, тому, в принципі, може, тому і пильний шлем. Ну, є такий поетичний образ, от цитата, по-моєму, за Куджави, там щось таке, так. Да. І от вперше сталося те, що за 30 років з'явилося покоління, яке може передати в спадок щось, бізнес, там стоматологічний кабінет своєму сину, котрий теж пішов вчитися на дантиста, потім став стоматологом, і він отримав спадок справу. Це круто. І ми це бачимо. Тому ти, як справжній сумасшедший, ви ж розумієте, от справжній сумасшедший, от стоїть людина, мажуть какашками стінку. Да. Головне, щоб вона могла пояснити, чому вона це робить. От Іван пояснює, чому він зійшов з розуму дитині машини. Так, ми говоримо про це, тому що це культура речей, культура передачі речей в спадок. От, наприклад, улюблена з тобою Україна Польща. Улюблена за що? За те, що ефективно. Вони останні 30 років провели ефективно. Таке враження, що нашими руками побудували і за німецькі гроші побудували Польщу. Добре, але все-таки у них країна відчувається, що жир тече, типу, що у них є зайві ресурси, що у них дуже добре розвинута буржуазія, середній клас. Люди можуть дозволити собі займатися дорогими і не обов'язковими речами. Конярство, да? Вони дуже розвинуто. Оці коні приватні, стайні там з цими кіньми. Реставрація старих автомобілів, в тому числі полонезів, ясне діло, що німецьких тачок. Це все. Трабанти? Це не польська тема. Да, але ми ще з тим. Мерседеси, це все там от дуже розвинуто, є майстерня. Тобто є речі, котрим 50, 60, там, 70 років, люди ними користуються. І відповідно ми маємо прямий безпосередній доказ того, що існував час реальний, і не фантазія якась дивна, а конкретно тому, що ось предмети не можна користуватися. Це те, чого не вистачає нам. І тому, чим більше в Україні на дорогах буде відновлених старих автомобілів, європейських, у нас же не було цих машин в 70-ті роки. Це станеться тільки, коли ми станемо членами Союзу. Вони були в Москві, ці машини. У Володі Висоцького і у Брежнєва, аби такої мерсідес. Іване, це станеться тоді, коли ми будемо членом Євросоюзу. Бо що такі тачки, як у тебе, якщо ви їх колись не привезли сюди, ти їх хрін звідти вивезли. Ми їх завезли 90-ті роки, багато власне, достатньо. Власне. Да. І убили тут. Заклохозили, як кажуть, і вони всі погнили. Але все-таки ми можемо відновлювати старі автомобілі, щоб наші вулиці були наповнені речами, котрі давно існують, і вони пов'язані прямо з цим європейським взагалі. Ну, вестерн просто. Копійки не будемо відновлювати. Це ж теж я репліка на фіат. Я давно сказав, що таку фразу колись пам'ятаю, і от зараз думаю, що так. Що от зміни остаточні відбудуться тоді, коли от перестануть на дорогах їздити вази. От ми їх більше не будемо бачити, тому що ми це сприймаємо, у них є формула. Отечественная классика. І у нас так говорять, хоча це ж ну, русский автомобіль. Це взагалі-то фіат. Погіршена форма фіату. Ні, це зрозуміло, але ми ще з Тольятті там сиділа. От, коли не буде вазів, і що цікаво, настала там мить, що через те, що почалася ця жахлива війна, навала, запчастини до вазів не везуть. І вони стали коштувати таких дурних грошей, що на всяких автомобільних аккаунтах навіть різні мужики кажуть, подивіться, от, давайте порівняємо, капот на BMW 90-х років і от капот на п'ятерку у вас.
І все це жигулівське говніще, пардон, значно дорожче. І я думаю, що люди будуть відмовлятися їздити на цих автомобілях. Дайте Бог. Поступово, і ми перестанемо бачити їх, і ми перестанемо сприймати їх як частину своєї історії. Ну, я на це дуже сподіваюся. І ми залишимо русським. От вони там хай цим займаються. Як можна досі... Ну, от для мене... Ні, ти знаєш, таки ладно, ще коли якийсь там дідусь на Волгі своїй їде. Може, він її там любить? Це, ні, це можна зрозуміти, це нормально. Але коли ти бачиш, як наш з тобою ровесник сидить за кермом Лади Каліни якої-небудь. Тобто він в зрілому віці, да. Ну я не знаю, чи це адекватним розумом можна назвати, купив кацапську тачку! Я вчора стояв в заторі, і переді мною стояла Каліна, Лада Каліна. Як? Чому? І вони номера в рамках, і на рамці зазвичай пишуть там назву контори, котра продає, но за салон. Росавто. І ти дивишся на це, хочеться вийти і відірватися номери. Тобто людина колись пішла, віддала фірмі під назвою Росавто з київським номером 44 і купила цю фікаліну. Розумієш? От, ну, це, можливо, це було десь в Харкові, ще де-небудь, тому що там достатньо демократично люди до цього ставилися, були в цьому просторі спільному, інформаційному і так далі. Ну, особливо, можна сказати, про Харків. До 14-го року це Луганськ, Донецький, ну і Одеса значною мірою теж. Було дуже розмиті ці кордони, уявлення про ці кордони між ними і нами. Все-таки в Києві в основній своїй масі обивателі давно відчув свою якби окремішність. Ну, Фікаліна їздить ще до Києва. Ужасний автомобіль, жахливий. Це не автомобіль, це от просто ти дивишся і ти не розумієш, що Але як помпезно звучить Росавто, у них все так, Росатом, корпорація «Русські автомобілі». І так звучить, як будто у них дійсно є автомобілі. Знаєш, ну це інтересно. Ні, зараз їх вже нема. До речі, от в чому, а санкції подіяли в тому сенсі, що російський авторинок, можете сказати, пока. Китай. Тепер китайський авторинок простий. Причому, що цікаво, наскільки я зрозумів, оскільки я як занурився в автомобільну цю всю історію, як це працює, русські надіялися, що китайці зайдуть з виробництвом. А китайці ні. Вони виробляють, дають роботу своїм людям, так? Ну, і продають. Ну, в мене навіть є така підозра, що можливо продають. Ну, це раз, і по-друге, можливо, там є якась відбраковка, і вони в Росію спихують не найкращі автомобілі. Бути. Тому що наскільки до мене доходять якісь шуримури, да, що русські зараз дуже страждають від поганої якості китайських автомобілів. Між тим, як китайський автомобіль в Китаї, це, ну, в принципі, нормальний автомобіль. Вони на ньому там їздять, мільярди людей. І нічого. Ну, да. До речі, цікаво, якщо ми вже про цю тему заговорили, нарешті ж всі найбільші автоконцерни відімкнули повністю підтримку навіть акаунтів. Знаєш, як у всіх нових автомобілях там, да, і так далі. Вся електроніка більше не робить, не підтримує. Нема оновлень. Нема. Мозку, тому що сучасна машина має мозок і треба оновлювати. Все. Цього мозку більше оновлюватись в Росії не буде. Це нафіга й музика. Ну, що, їм китайці все замінять. Китайці, так. І це фактично пастка в цьому смислі для них. І добре, що вони в неї потрапляють. Вибратися з неї буде дуже складно, звісно. Нереально. Ну, я на це дуже сподіваюся. Так. Але повертаючись до культури старих речей, чому це так важливо і чому ми саме з цього розпочали бесіду сьогодні. От такий цікавий момент. Ми ж постійно за великим рахунком з тобою обговорюємо одну ту саму тему. Як міняється Україна? В залежності від того абсолютно, не знаю, величезної точки турбулентності, напевно, всього світоустрою, в який ми зараз потрапили. Yeah. Ну і от, власне, продовжуємо споглядання за цим. Так от, мені дуже цікаво зрозуміти таку штуку. З одного боку ж, війна, по ідеї, навпаки, у людях має виховувати, знаєш, якусь таке неприв'язку до матеріального, бо ти просто розумієш, що в будь-який момент часу ти можеш залишитися без цього. З одного боку, так. З іншого боку... А що тоді з ставленням до речей? От що, як от ти відчуваєш по людях? Що, як вони? Вони навпаки там більше прикипають до свого? Чи такі навпаки вчаться? Та, в будь-який момент прилетить шахеди у тебе і ти будеш. Ну, складно сказати, я не можу залізти в макітру пересічному українцю, але мені здається, обидві компоненти тут. Я з іншого боку, з одного боку, ти розумієш цю плинність, він навчить цьому, а з іншого боку, починаєш цінувати те, що маєш. От, власне. І я знаю, що багато людей, от саме зараз, поки вони там мають якусь можливість, вони десь в тіні відкладені мрії, тому що будь-який момент може прилетіти і в твою мрію, яку ти втілюєш. Да, да, да. Але менше з тим, це треба робити. Життя одне. І воно може закінчитися будь-якою миті.
Тобто, от твоя порада, знову ж таки, це, до речі, історія, да, ну, на стику психології, в тому сенсі, знаєш, коли психологи, да і нічого психологи, вони вже демографи говорять, що у нас вже, наприклад, тут є дуже чіткий феномен відкладеного, наприклад, материнства. Тобто, люди всі сидять, чекають, коли закінчиться війна, тому що всі бояться, не хочуть. Так от, твоя думка. Буде яма, звичайно. Ну, я навіть не хочу зараз про цю тему говорити, це дуже болюча історія, менше з тим. От, ми ж про речі зараз говоримо, про ставлення до речей, до матеріального. Твоя порада, то що треба робити? Не прив'язувати зараз до матеріального, взагалі в це не лізти? Чи, ну, типу, там, от якраз навпаки, взяти і там, там запаритись з приводу якихось речей суто матеріальних, які тобі сподобали? Я так скажу, я не, що я не можу давати поради. Але мені здається, що навпаки, наперекір, якби оцьому нищівному бурвію, який все відбирає, все руйнує і так далі, напевно, навпаки, треба все-таки наполегливо будувати оцей світ матеріальний, в тому числі розуміючи, що він швидкоплинний, але менше з тим треба будувати свій хобі-чир, розумієш? Тому що, ну... Тільки в цьому є сенс. В цьому є сенс, тому що, ну, треба у цьому світі форм створювати форми, ми в ньому живемо. Тому обов'язково треба цим займатися і творчістю, і будуванням. Мене, і дітей не роблять. Так, мене вражають ці репортажі, коли ми бачимо, як відновлюються підприємства розбомблені. Розбомблені, да, приватні. Круто. Люди так упаруються, і ти думаєш, це неможливо. Та не може такого бути. Як можна оце все відновити? Можна. І кажуть, так, ми вийшли на потужності там 15-20% від довоєнних. Але ми робимо. І так прямо, ой, ну, це вражає, і це багато поваги викликає. Треба. Окей, ну, це дуже важливе питання, якщо ми вже про культуру матеріальних речей говоримо. Речі, розумієш, русські у нас завжди забирають речі. От чому річ. Ну, вони грабують, вони ж грабіжники, степовики. Вони знищують, вони болотяняки. Болотяняки. Ну, да, степовики. Це залісся, це якісь болотні племена незрозумілі. Фінуури. І от вони забирають речі. А речі – це форми, ну, це наш світ, він такий. Просто питання в тому, що по чому нам упаруватися, розумієш? Грубо кажучи, я дуже категорично проти, це те, що Росія нам дуже активно, до речі, нав'язувала. Згадай, 10-й, 11-й, 12-й роки, коли вони почали сюди от ці ті катюші, тягти, от, знаєш, оці, типу, ностальгію за Радянським Союзом. А, я не хотів би, розумієш, да, от це все дерьміще. Тобто я не хочу, щоб люди, ну, зачем нам радянський якийсь мотлох в якості якогось там, знаєш, там раритету. Але що нам тоді в якості, знаєш, простіше в цьому плані, наприклад, людям з Галичини, бо вони можуть відновлювати не радянські. Ну, міськрада Червонограда зараз бачив, що там. Вони упоролись і не хочуть перейменовувати Червоноград. Це просто жесть. Це жесть. І там такий культурний шок у багатьох. Що? Що відбувається? Це Галичина. Ну, зрозуміло, Червоноград, так званий, я не пам'ятаю його справжню назву. Зараз подивлюсь. Там, кстати, специфічна публіка і якісь шахтери, котрі не галичани. От, але менше з тим, люди бояться от міняти цю назву. Ну, стокгольмський синдром і купа всяких. Ну, тут я не компетентний про це говорити. Це проблема, да, це проблема. Люди сприймають радянські топоніми як своє. Те саме з Гардом, теж Южноукраїнськ, так? Не хочуть перейменовувати. І нам треба повністю зносити всю пам'ять про присутність окупанта тут. Ну, Христинопіль він називався. Ну, бачиш, як, ну, все ж інше діло. І адміністративна реформа глибока, болюча потрібна, тому що нам треба повертатися до історичного, як землі в Німеччині. От, друже, тут буквально тиждень, півтора був Ростислав Мартиняк, не без Мартинюк, відомо тобі. Мартинюк. Ми з ним якраз от те, до речі, людям, я так бачу, по переглядах дуже сподобалося. Да, він матеріал. Амбасадор цієї ідеї, він прекрасно розбирається в цих історіях українських земель. Але насправді, коли ми говоримо про Волинь, Слобожанщину, Полтавщину, це як Тюрінгія, це як Вестфальт, це ті самі землі і історичні. І нам треба робити під це адміністративну реформу, для того, щоб мапа, якою ми користуємося, була нашою, а не радянською. Тому що яка різниця між Чернігівською областю і Челябинською областю? Ніякою. Ніякою. Тому вони і сприймають русські це як своє. Да? Ну, да. Я ж кажу, це ми прям дуже довго про це говорили, а тут я з тобою абсолютно погоджуюсь. Сумщина, котрою це не існує в тому вигляді. Дійсно, да. Так далі. Та багато таких є моментів. Багато, звичайно. Ми живемо в мапі, яку намалювали і Сталін. Ми. Сталін. І це погано. Сталін. Конкретно, да? Сталін, да, я конкретно підкреслю. Сталін. Не хтось інший. От саме Сталін. Більшість передвоєнних і, ну, Другої світової війни. І з цим треба зав'язувати. Це... Так що отак, бачите, друзі, як можна розвинути бесіду з теми, які номери собі Семісюк поставив на старий мерседес. Якщо у вас, друзі, є передній бампер,
не битий, не кручений, з хромом від 123-го Мерседеса, напишіть мені в Телеграм або Вайбер, або на Фейсбук. От зачем ти, Іване, рекламуєш російські ці телеграми? Телеграм російський все-таки, так? Да? Да. Ну, там є ж акаунти наших державних установ. Це там, мене і... просто більш за все мені виносить. Це дійсно зручний сервіс, що робити. Ну, і ми тут прийняли рішення нарешті зайнятися улюбленою українською справою, тобто такою собі, ну, не зовсім корупцією, скоріше, непотизмом. Тобто використанням службового становища в своїх цинічних прагматичних цілях. І тому я, користуючись нагодою, нагадую, друзі, що взагалі-то у нас є музичний колектив, який називається «Юкіс». І «Юкіс» — це насправді жаргонна назва в Англії, ну, в принципі, в Англії, хоча в Англії, я думаю, все-таки це вже похідна історія. В Америці, так, да, в Америці, в Канаді, українських переселенців, Ukrainians, «Юкіс», ну, ви розумієте, скорочення. У нас багато останнім часом цікавих подій відбувається і концертів, ну, в основному ми дуже багато граємо для військових. У нас там в планах є один дуже крутий тур військовий, ну, я не буду поки говорити, поки не можна. Да. Не будемо про це казати. От. І вчора, от, наприклад, ми грали дуже такий важливий концерт, вечір пам'яті нашого колеги Олександра Бондаренка, був такий журналіст хороший, який, на жаль, загинув в квітні цього року під Кремінною. Так от, з приводу музики і всього решта, ну, чому ми про речі говорили, справа в тому, що ми в рамках «Юкі» займаємося якраз тим, що намагаємося, коротше, ми уявляємо, виправ мене, якщо я не правий, що не було російської окупації. Так, так, це фантазія, звичайно, була російська окупація, але ми уявляємо собі світ, уявний такий, фантазійний, в якому не було російської окупації. І якою б тоді була Україна? Так? Ми вже поговорили про речі, що була б тяглість передачі бізнесів сімейних. Але інакше звучала би і фольклорна музика сьогодні. Тому що ми пережили би, як і весь світ пережив 60-ті роки минулого століття, як фольк відродження. Ну, ми їх теж пережили. Переосмислення. Ми їх пережили, фольклору. Друже. Згадай фольк, вусатий фанк, але, і наш тобою колега Андрій грає в мові. Це було під оком Саурона, ну, Компартії, і шах лєва, шах права, що називається. До? А так був би вільна сцена, вільний ринок. Наші б музиканти, вони б жили на Заході, могли б їздити там, формуватися. Як це відбувалося в усьому у світі. І от нам здається, що ми робимо таку музику, от вона була би такою, якби у нас не було цієї окупації. У нас не було б відірваності від західних процесів, котрі були у фольклорній музиці, в фольклорній традиції. Вона ж теж розвивається. Ось. І тому «Юкіс» — це проект, котрий показує український фольклор, яким він міг би бути, якби не було окупації і ізоляції, відповідно. І ми ж вчора відіграли прекрасний концерт, і він відбувався в закладі на вулиці Костянтина Острозького. Колишня Московська. Колишня Московська. До речі. Це те, про що я згадав, як я колись дуже давно писав там десь в Фейсбуці в волохатому році. От як було б класно, коли от в Києві, в центрі, з'явиться вулиця Костянтина Острозького, або взагалі Острозьких, як великий світ. От і з'явилось. І я не міг собі уявити, що це колись станеться, тому що це все такий інертний процес, люди не розуміли, на чорта воно треба. І от це сталося. І ти виходиш, і от це тяглість. Ти паркуєш 123-й Мерседес 80-го року. Перестань рекламувати компанію Mercedes-Benz. Це хороша компанія. На вулиці Костянтина Острозького, і от і ще й робиш, заходиш в клуб, хороший, зроблений за хорошими пабними стандартами, європейськими, там, американськими, і граєш музичну програму, котра про те, а як звучала б українська народна музика, якби не було окупації. І отак от з'являється наша реальність, котру ми самі формуємо. Ми якби, знаєш, оцей от, оце судома, оцей біль, оце от ми її якби розслабляємо. І ми опиняємося в такому світі, який він мав би бути. І ми от його зробимо таким, обов'язково. От це буде 100%. І, звичайно ж, ми в будь-якому разі будемо і членами Євро там спільноти. Можливо, буде інша якась формація. Неважливо. Ми повернемось додому. І оцей процес повертання додому в сім'ю народів, котрі є нашими родичами, культурними, ментальними, і в плані матеріальної культури і так далі. От.
Просто, знову ж таки, повертаючись там до історії, там, якби не було окупації і так далі. Просто от це і до філософії, і до всього. Бо у нас насправді це важливо, треба фантазувати на цю тему, що не було окупації, тому що от коли ти опиняєшся в цьому явному світі, ти якби знаходиш відповіді, а що ж робити зараз, яким все має бути? От, власне, у мене от якраз я ж кажу, у нас насправді бесіда, вам може тільки здаватися, що вона алогічна. Насправді все сплетається в одне таке хімерне плетиво. Логіка мощніша. Ну так я ж про що? Я ж любитель, ти ж у нас ні. Ти у нас платоновець, а я ні. Я любитель метафізики. Хоча, на жаль, Арістотель, ми ж ну, насправді метафізика. А ми були кентами, все одно. Це понятно. Я просто маю на увазі, що насправді метафізика до нас не дійшла. Вона дійшла в арабських перекладах. Так, це правда. Так. Але Арістотель ще й українською слабо перекладений в цілому. І пан Садомора має попрацювати. Це нас відрізняє від європейських традицій, тому що там все перекладено. Ну, ми про це говорили вже, да, що дуже важливо. У нас проблема з цим. Ну, зараз працюють люди, працюють. І це дуже важливо. Так я до чого веду? Насправді, от знову ж таки, повертаючись до великих глобальних питань, філософія і так далі. От з урахуванням того, про що ми говоримо, там того, що у нас там часто забирали і культуру матеріальних речей, і пам'яті, і так далі. Зараз ми будуємо, по суті, нову країну, тобто нам прийдеться все одно відкинути величезну кількість того, що було раніше, якщо ми хочемо бути успішними. Так. Тому що насправді так. Всі ці речі нас тягнуть вниз, як просто, не знаю, як потопельника, важкі такі мокрі речі. Є таке. І, але тут виникає дуже велике питання, куди нам рухатись. Тобто я просто, понятно, що якби я зараз когось спитаю, всі скажуть, як, знаєш, як сакральне якесь там молитву, ми хочемо в ЄС, на Захід, НАТО. Окей, питання. Але ж питання в тому, що західний світ теж зараз... Це просто інструмент. Це не може бути прям метою над що? Метою. От яка, ну, це навіть не просто ідеологія, хоча ідеологія в тому числі. Тобто, що ми, що українці мають хотіти побудувати? Я маю на увазі, що? Дивись, по великому рахунку абсолютно очевидно, що ті концепції, які зараз є на Заході, дві головних, тобто там ліберальна і консервативна, вони, в принципі, розумію. Теж вже по великому рахунку... Вичерпалися. І сам Захід тепер думає, що йому робити, куди рухатися. У мене є формула багато на цю... вона дуже загальна. Я бачу Україну майбутнього як територію індивідуальної свободи. Ну, це ти казав. Індивідуальна свобода. Що це означає для тебе? Що таке індивідуальна свобода? Це можна дуже під різними кутами розглядати. Ну... Але це має бути, знаєш, як такий сакральний простір великий, в котрому саме поняття індивідуальної особистої свободи має бути от піковим. От все має бути цим просякнуте. Причому і різним баченням його теж. Все має бути дозволено, ти маєш на увазі, чи що? Ні. Свобода, відповідальність, вони ж сам розумієш, плече в плече йдуть. Не про це йдеться. На всіх рівнях, від філософського до побутового. І от мені здається, що от Україна має асоціюватися слово Україна зі словом freedom, свобода. От ми okay. маємо от таке от побудувати суспільство. Не буває ну, ідеальних суспільств. Завжди є проблеми, завжди десь в успішній країні бомж спить під мостом. Я знаю, мостом. Де ідеальне суспільство. Знаєш де? Де? Пінгвіни. Імператорські пінгвіни в Антарктиді. От у них ідеальне суспільство. Давай поговоримо хоча б про, ну, про мавп. Про людей. Чому? Про людей. Пінгвіни краще? Ну, прекрасні, це птах. І взагалі собаки краще. У них ще виклики, розумієш? Не то, що у нас. Аргентинські моряки? Головний виклик. Ну, коротше, у них все простіше, насправді. Так, і ця територія свободи, отут нам треба домовлятися про те, що таке свобода. Має бути активний такий національний дискурс з цього приводу, про це треба говорити, щоб філософи про це думали, говорили. От як німці попрацювали з терміном буття, і врешті Гайдеггер дав формулу його малозрозумілу, але дав до цього дизайну, так і українські там філософи, ну не знаю, мають дати якусь школу розуміння свободи як такої. Це дуже важлива категорія для майбутнього людства, тому що ми туман майбутнього, яким воно буде незрозуміло, нові, невідомі до цієї миті фактори, такі як штучний інтелект, цей інтернет і так далі, все інакше. І людина має залишитися людиною, не забути про те, що вона людина, не стати якимсь кіборгом, а все-таки пам'ятати, що вона людина, щоб не провалитися в цю, як би я сказав, знаєш, таку ілюзорну сансару існування в віртуальних світах, щоб не перетворитися на просто додаток до інтернету, на ходячий аккаунт. Уже є люди, які не виходять з хати, вони працюють вдома, і вони всі головою у моніторі, там, роками. Mm-hmm. І це погано. М'яко кажучи. І територія індивідуальної свободи. А от що це? Про це треба говорити.
Ну от, це ще до Сковороди почитати, в нього про це дуже багато, до речі. Власне, Сковорода, да, тому що світ ловив мене і не спіймав, це ж дуже глибока формула. Ми ж її сприймаємо, знаєш, як, ну, як це якийсь мем із маскульту. От Декарт сказав, я мислю, значить, я існую. А от Сковорода сказав, світ ловив мене та не спіймав. Ну, ми ж не думаємо, що це означає. Ну, Сковороду, правда, і складно читати. Він потребує, дуже, за великим рахунком, він, звісно, потребує перекладу просто на сучасну нормальну українську мову. Тому що так складно зрозуміти стару барокову книжкову мову тоді, що, ну, це дуже складно. От, да, і у нас є Сковорода, людина величезного масштабу, це наш такий майстер Екхарт, можна навіть так сказати, це дуже крутий світового рівня філософ, але... Я хочу сказати, наш Фейербах. Ні, це майстер Екхарт, це майстер Екхарт. Тому що він про любов, він про такі речі більш делікатні. От, свобода. Свобода, свобода, свобода в усіх вимірах і так далі. І, відповідно, нам треба дати чіткі формули для різних сфер використання свободи. І тоді Україна матиме, не то, що вона і так має смисл, це зрозуміло, але вона буде орієнтиром для когось. Для, ну, і тоді ми не будемо плестися в хвості, ми будемо, і так уже зараз є якась, знаєш, ну, бачення українців, як такої, типу, Капітан Америка, героїчна істота, яка з голою дупою зупинила там армату танків, та, таке бачення, на особистому героїзмі. Це не завжди так, з іншого боку, і системна робота, як виявляється, ми теж до неї, в принципі, конечно, придатні. Територія індивідуальної свободи. І нам треба говорити про це, балакати. Як це не дивно звучить. Знаєш, балачки, вони завжди здаються чимось таким. Ну що вони, ці балачки? Це дуже важливо балакати. Ну, безумовно. Да. Ну, от просто ми вже з тобою говорили колись про цю тему, про свободу. Як я просто чомусь знову до цього повертаюсь, тому що, от знову ж таки, зараз, на жаль, от бойові дії, які почалися в Ізраїлі, вони дуже сильно відволікають увагу від нашої війни. Це очевидно. Да. Уже 4 дні всі передовиці всіх ЗМІ покриті Ізраїлем. Ну, Україна звідси зникла. Це питання, думаю. А? Швидко це питання буде вирішено. Дай Бог, для нас це ще більш вигідно, щоб знову увага повернулася до нас, а це дуже важливо. Я просто до чого веду, що тим не менше, я от дивлюся, ну ніби да, але потім ти дивишся, от, наприклад, от що мене направду от більше все от мені виносить мозок в сучасному західному світі, нічого краще нема, але тим не менше. Коли ти бачиш, як, наприклад, посеред Лондона чи Нью-Йорка йдуть люди, величезні натовпи людей з палестинськими прапорами, да, які підтримують. Це справа вже навіть не в тому, там, хто правий, хто винний, там можна по-різному говорити, хто там винний в тій ізраїльсько-палестинському конфлікті, зараз не про те. Просто йдуть люди, от щойно відбувся акт жахливого тероризму. Я навіть не про військових. Ладно, військові – це військові, ну, так сталося, загинули, да? Ну, тобто, криваві дикуни, так, які вриваються, вбивають жорстоко, радіють цьому, сотні, знімаються все на камери. Да, і ти береш прапор і підтримуєш цих уродів. Ти робиш це посеред столиці, той же Америки, наприклад, чи там Британії, неважливо, країни, які там демократії і так далі. І от я не знаю, у мене таке надівраження, це є Ороборос, тобто коли демократія починає жирати самих себе. Ну, тобто, як можна, використовуючи волю, свободу волі, свободу волевиявлення, дозволяти під пряму підтримку тих, хто хоче цю демократію знищити, бо бачить в них, ну, тому що вони тупі, там, необмежені, варварські, ти розумієш? І от я вже починаю тоді боятися, що може Захід повторює шлях Римської імперії. Ну, ти бачиш, знову ж таки, цей світ створений філософами. І десь хтось колись в Європі придумав таку ідею, що не все так однозначно. Це французи були. Так, це, звісно ж, французи. І тому почали впускати, давай, скажімо, просто чужинців. І слухай, діло, ну, в тому, що це економічно вигідно було, вибач, будь ласка. Так в тому-то ж і річ, що економіка не може бути тим самим ліхтарем, за котрим іде вся цивілізація. Ні, звичайно, я не марксист. Я не марксист. І отак буває, коли економічно ставиться зверху цієї піраміди цінності. Ну, а що їм треба було робити? Ну, грубо кажучи, от умовно, ну, хорошо, це німцям повезло після Другої світової війни, що ну, я ще раз, для дебілів, хто захоче вирізати і сказати, що це скандал. А що робити треба повезло взагалі? 12 мільйонів німців, яких вигнали з Східної Прусії, Чехії, так, вони таким чином трошечки відновили свій, так би мовити, потенціал людський. А що було робити в тій же там Британії, Франції і так далі, коли купа британців поїхала в Америку? Ну, да. Ну, треба побільше чужинців. Ну, це не
вихід. Значить, треба було... Тобто ти не віриш в мультикультуралізм? Ні, не вірю, звичайно. Ага. Культура – це важливо. Ти фашист? Ти що, Семисюк? Ні, я не люблю фашистів, тому що вони лівокі. Тобто ти проти глобального світу? Що таке глобальний світ? Ну, це концепція, грубо кажучи, от того самого «давайте торгувати» і торгівля зніме всі, ну, вже понятно, що розумієш, культура діляться на, ну, от в сучасному світі на дві великі категорії. Визначаються вони ставленням до смерті. От так навіть? Да, є ідеології, котрі, скажімо, консервативні, на Заході там якісь християнські, да, типа... Які зараз трампісти, да? На жаль. В Америці, ну, да. Але там йдеться про що, якщо вже так глибоко окупнути? Про те, що вони... Про безсмертя індивідуальне. Mm-hmm. Поняття рай, поняття... Тобто там людина не зникає, у неї далі є посмертя. Да. А є інші, де є колективне безсмертя. Але, це індуїсти, да? Ні-ні, я кажу про європейську думку. А. Але особисто ти смертний. Це всякі там оці ліві марксисти і так далі. Ну, фізикалісти, атеїсти, і от це от все. І от і все. І тут треба колупатися. Дивитися, яке ставлення до смерті. Смерть індивідуальна, людська смерть – це найбільший виклик при цій цивілізації. Нам треба, щоб все людство дало однакову відповідь на питання смерті. Як до неї ставитися, як з нею взаємодіяти. Як це можливо? І ця проблема, тому що ісламісти дивляться, там, оперують поняттям безсмертя. А якась ліволіберальна ідеологія на Заході не оперує таким поняттям. Вона оперує поняттям колективного блага. А це зовсім різні речі. Зовсім різні речі, вони ніколи не знайдуть спільної мови. Тому культура – це важливо, і є культури несумісні. Це не якийсь пазл, котрий можна зібрати, і все буде гармонійно. Так що, давай воювати? Вічна війна, всі-всіх вбивають? Так буде завжди. Так буде завжди, допоки у нас ми будемо по-різному відповідати на цей виклик, індивідуальний особистий виклик особистої смерті. Тобто, щоб ці люди ставились до смерті однаково в точки зору якоїсь релігії чи якогось ставлення, ну, це нереально. Не релігія, скажімо, знаєш, вчення або світогляду якогось. Та це нереально. Ну, штучний інтелект нас їх порівняє. Річ у тім, що ісламська ідеологія, ну, взагалі, іслам – це... Це просто найновіша. Ні, це вона дуже наймолодіша релігія. Дуже ефективна, так, вона дуже ефективна, вона дає чіткі конкретні відповіді. Друже, бути, в якому році вони живуть зараз? Бути, я не про це, бути хорошим мусульманином просто, це не складно. Бути хорошим християнином, це майже неможливо, це треба бути святим, по суті. Розумієш, а бути хорошим мусульманином достатньо простіше. Ну, це окрема історія. Тому, звичайно, ця ідеологія, в котрій просто бути хорошим, вона буде успішною ще дуже довго, це зрозуміло. А християнство саме тому і перебуває в кризі, що складно бути хорошим християнином. Це треба бути, знаєш, обрести малу святість, не кажучи вже про велику. Ну, я, чесно кажучи, з твого дозволу трошки більш в наукові терміни введу. Да, давай. Я просто оперую іншим апаратом, більш таким міфополітичним. Якщо тому, всі порівнювати всі там, умовно, авраамічні релігії і так далі, то, ну, просто мусульман зараз 1500 рік приблизно на календарі. Так, це можна так. А тепер згадай, що у нас було... І молоді, багато молоді. Що було в 1500-х роках в 16 столітті в Європі? Релігійні війни, на секундочку. Ну, да. От ті, да, самі, да, почалися величезні релігійні війни і так далі. Тобто, ну, от, власне, вони, ми їх бачимо, мусульман, суніти, шиїти, а тоді там протестанти, католики різали одне одне. Так, тому що за великим рахунком, от, про що йдеться і тоді, і зараз, це конфлікт сакральностей певних. Це сакральні простори, простори різні, котрі оберігають якусь свою істину важливу. І оця істина – це відповідь на питання смерті. І вона різна, ця відповідь. Слухай, ну, ти вибач, будь ласка, але, ну, давай так. Західний світ пробував інкорпорувати це в себе, і, в принципі, там є величезна кількість людей. Он, подивись на ту ж Британію, де прем'єр-міністр, це є індієць. Він все-таки британець спершу. Уже так, да, але, ну, взагалі, теоретично він індус. Розумієш, якби він сів на вкрарачки в Трафальгар-сквер, поїв курку і пішов покакав під деревом, і не закопав, тоді б сказали, що прем'єр-міністр Британії – це індієць. Але він британець. От, чувак, от вибач, от зараз ти прям як подоляк.
який сказав про низький інтелектуальний потенціал. Хабуха, подивись, скільки отримують люди із Індії, різноманітних, просто ти ж розумієш. Там є дикі штати, дикі люди, але у них є дуже крута інтелектуальна еліта і так далі. Але в цілому в Індії просто елементарно брудно. Всі, хто там був, це знає. Дивлячись, де, опять же, різні райони, різні ці. Таке враження. Я їх не те, що захищаю, я просто кажу, ну так теж не можна говорити. Просто треба розуміти, що, я не кажу, що це ненормально. Нормально поїсти курку на вкарачки і покакати під деревом. Це нормально, абсолютно. Просто не в у нас люди на шашлики так і ходять, да? Не на Трафальгарську. Іване, я ж кажу, люди у нас так на шашлики ходять. Так поїв курку і поїв. Потім десь там довбочка в Києві, вся в пляшках і в кульках, і накакано. Це теж ми так робимо, да. Це не добре. Чим ми від індійців відрізняємо? Ще й коров'ї можна. Скажемо, що які-небудь там британські проли мрачні. Теж там бувають і наригають, і шибки поб'ють, і пики тобі ну, ти зрозумів. Да, баланс. Йдеться про баланс, і тому... Ну, ти бачиш, ну, ми тут хіханьки-хаханьки, але по великому рахунку ми доходимо до однієї дуже великої історії, що ми, знову ж таки, прагнемо в той західний світ, якого вже нема. А той, який є, він, ну, не факт, що досяжний, і не факт, що треба буде. Розумієш, от чи треба, значить, не треба. Що значить нема? От є певна вісь, скажімо, там, германської нації, як якогось тисячолітнього проєкту. Так не було держави, там, Німеччина. Франція, да, це тисячолітня держава безперервна, з тяглістю. Німеччина, ні, це нова держава. Ну, ти бачиш, які але проблеми з Німеччиною? Все рівно є вісь. Є вісь. У кожного такого проєкту є якась вісь, є своя сакральність. І німець в глибині душі, все рівно він залишився німцем. Розумієш? Так. Зараз а якщо Німеччина... він турецького походження, іранського якщо походження, людина, курд, дійсно, там ще хтось? Вона всотала в себе цей тевтонський дух, оцей підхід німецький. Це німець. Да. Але просто ти, так, ти сам собі протирічиш дуже. Ти ж не віриш в мультикультуралізм. Він же якраз про це, ні, він що про те, будь-хто що може бути будь-ким. Ні, він мультикультуралізм це не про те. А про що? Якщо людина іншого походження дійсно німець, ну дійсно за своїми патернами, поведінками, то тут нема мультикультуралізму. Є просто тіло іншого походження, а культура одна, німецька. Ну, ось чому річ. А коли люди з культурами, котрі не сумісні, починають товктися в одному місці, і ще це там не дві, а 3-4 різні такі от культури, це 4 то різні. То це Сполучені Штати Америки називається. То буде іскра. Вона буде іскрити. Ну, так от тобі США. І ми бачимо, що там іскрить. Слухай, друже, ну тим не менше, це проект, який насправді і виник якраз на іскрінні оцих от різних культур, і мало того, звернув але увагу. Там є вісь. Протестантська етика. Це все-таки християнська країна. Я не впевнений, що це вже так. Ну, слухай, це вже буде не Америка, якщо там дійсно люди почнуть говорити арабською мовою і, скажімо, будувати індуїстські храми, це вже не будуть американці. Ну, все-таки не там будуть. Є певна вісь. Це от ті самі перші поселенці, вони заклали якусь свою там етику. Ми ж знаємо, що це таки Сполучені Штати могли говорити німецькою мовою, могли балакати, але сталося так, що оці перші поселенці, вони все-таки переломили. І вони дали хід історії такий, що все-таки це англомовна країна, і відповідно з тяглістю від великих хартій вольностей, а не від якихось там німецьких традицій. Так? Хоча походження більшості білих там американців німецького. Там, не тільки, і норвежці, і італійці, і ірландці. Найбільше людей. Ірландців 40 мільйонів, чувак. Да. А решта німецького походження. Тільки в старих тих штатах люди дійсно там британського походження, їх не так багато. Та їх дуже мало, це так. Да. Хіба мен який-небудь. То, німці там пів Німеччини виїхали, і Швейцарії, і Австрії свого часу. Німців дуже багато. І німецькі газети на початку 20-го століття. Якби не Перша світова, Німеччина, звичайно, виглядала б, ой, Америка інакше. Там ми б бачили розвинуту там заокеанську форму німецької культури. Ну, може бути. Це цікаво. Коротше, знову ми приходимо до висновку, що нам дійсно треба розвивати якусь оцю от категорію свободи. І це, напевно, і є та історія, яку, з якою ми маємо в тому числі теж бути, я не знаю, конкурувати навіть з американцями за те, що таке свобода і як вона так проявляється. Навіть ширше можна вжити улюблений руськими термін англосаксами. Не люблю навіть я це слово. Я теж, ну. Які англосакси? Англосаксів нема вже тисячу років. Це зрозуміло, це з їхньої геополітики та російської. Ну, да. Дійсно, поняття свобода. Поняття свобода – це наш коньок, це наш виклик, це наше слово. Нам треба чітко назвати, чітко проартикулювати, що це таке. Це от має покоління, оце дата відповідь на це питання. Я не впевнений, що... Це ми, ти маєш на увазі. Так, я не впевнений, що ми не це здатні. Але я а у нас варіантів нема. Ми є Fathers Founders Нової України. І, на жаль, і тілами наших з тобою ровесників, наших з тобою друзів, знайомих, встиляються
поля нашої батьківщини, і нам, якщо ми не придумаємо, хто придумає. Але над цим всім літає привид Єрмака якого-небудь. Ну, умовно, я не дуже там шарю, це фігура. Це ларьочник, такий величезний ларьок з 90-х років, з жувачками Турбо і з бандитом, котрий його охороняє, кришує. Ось такий криворожський ларьок, от він, от прямо його тінь накрила країну вже давно, і це печально. Ну, ми маємо через це пройти. Я просто ще раз, знаєш, кожного разу, коли я чую цю ідіотію про те, що наголосували, мені хочеться сказати, да, наголосували, і оце образ, один з тих, який проявляє реальну сутність сучасної нашої країни, таких він є. Не таких вам хочеться, а який він реально є. Вибачте, але які б французи були не праві, але коли вони завжди говорять, що народ завжди заслуговує на свій уряд, це факт. І от уяви собі, що от ми існуємо в просторі, в якому з одного боку є Хорея Козацька і генія Люста Компаніченка, і тут же в цьому ж просторі є русскоязичний ларьок. Це жесть. І це жесть, і це має якось взаємодіяти. Це не сумісні речі, тобто щось має перемогти. Ну, я дуже сподіваюся, що варіантів перемогти у ларька вже просто нема, тому що... Будемо надіятися, але це дуже живуча в силу своєї простоти система. От чому печалька. Отже, головна дихотомія української дійсності – ларьок проти Хореї Козацького. Да, ну так і є. Треба пана Компаніченка на ефір покликати, я думаю, тому що тут без нього не розібратися. Ну що, дякую тобі дуже за розмову. Спасибі тобі. Спробували, бачите, розпочавши з старих тачок, дійшли до категорії свободи. Ну, власне, так. До речі, жарти жартами, друзі, ми ж кожного разу з Іваном пробуємо на колінці вам філософський диспут маленький влаштувати, бо мені просто цікаво, що люди уявляють під словом філософський диспут найчастіше. Якісь там отвлечені розмови ні про що, нічого подібного, друзі. Ні, це завжди конкретні. Куди вже конкретніше. Іван Семисюк, митець, письменник. І ретроманіяк. І ретроманіяк, музикант, і от це от все. Дякую вам за увагу, побачимось. До побачення.